В Україні війна, кожен має свій фронт роботи, і звичайно, що ми, відчуваючи свій громадянський обов'язок, також щось робимо, щось поновляємо, хоча там поза 100 років їх відновити дуже вже важко, але хоча б що в наших силах трішечки облагородити, окультурити. Так Олексій Філюк разом з синами та дружиною старости Шушківців працюють на подвір'ї старенької хати. Тут обрізають бур'яни, підмітають поріг і оббивають стару штукатурку, облагороджують хату і всередині. Ліпимо трошки дзюри, заліплюємо. Тут підштукатурилося знизу, хатам по 100 років. І оті тріщинки, ото все зашпаклюється, забілиться. І Людмила Степанівна пройдеться ззаді вікном по дому. Сергій молодший, син Олексія Філюка. Він допомагає батькові щодня. Я стараюся бути таким, як тато, завжди допомагати всім. А в цьому будинку вже заселилася сім'я переселенців. Вони приїхали до Шушківців з Херсонщини. Христос воскрес! Так, ми до вас трошки, так знаєте, в гості прийшли. Освоїлися ви нормально, все добре вас? Так. Юрій Вайдач показує подвір'я будинку. Каже, оскільки до хати не проведена вода, розчистили криницю. Цю воду миємося, миємо посуду і стираємося. Пить ми її не вживаємо, їсти ми на ній не варимо. А там в тому будинку ми беремо, щоб пити її, варити їсти. Газу в хаті, каже Юрій, також немає, тому палять дровами. Побудувати довелося і туалет. Я не знаю, у нас заведено так, от як починається стройка, людина строє собі дом там, чи будинок. Саме перше, що люди строють, це туалет. Потім строють забор, а потім строють будинок. Ну ми приїхали сюди, що перше, що ми построїли, це туалет. По нашим законам. Ми дуже раді цьому будинку, що дуже хороший будинок. От чесно сказати, дуже хороший будинок і теплий. І що скільки років тут люди не жили, але все одно він в хорошому стані, дуже хорошому стані. Загалом у будинку, в якому живе сім'я Юрія, дві кімнати та кухня. Тут вмістилися 7 людей. На запитання, чи не тісно усім, Юрій відповідає так. Нам, Боже, ми ще когось можемо взяти до себе, Боже. Так як ми жили в підвалах, нам цей будинок, як, я не знаю, як вілла десь на Майамі. Ще одного сім'ю з Херсонщини заселили по сусідству з Олексієм Філюком. Сьогодні переселенцям несуть пральну машину та килим. Людмила Серватович розповідає, приїхала з вагітною донькою, зятем і внуком. Хата хоч і старенька, але внутрі роботки трошки є, але хорошо. Обосновуємося потихенько, буде все добре. Загалом у Шушківцях відновили 10 старих хат, каже дружина старости села Людмила Яремчук. У домівках живуть 70 людей. Село живе, дітей багато, кругом сміються, кругом веселість. Забувають, звідки приїхали трохи діти в основному. Богдана Савицька, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.